Аварійне відключення електроенергії без попереджень не влаштовує як мешканців Сум, так і владу. Тому мер міста провів термінову нараду із заступниками та членами виконкому. Прийнято рішення звернутися до народних депутатів від Сумщини щодо розгляду цього питання на засіданні уряду у Верховній Раді. Також вирішили провести позачерговий виконком, який звернеться до центральної влади та енергетиків. Ми сьогодні підготовили звернення. Можливо, буде сьогодні-завтра позачерговий виконком, якщо буде звернення виконкому. Моє особисто пішло вже сьогодні на народних депутатів, буде звернення виконкому і буде прийнято рішення про звернення виконкому до північних енергосистем, до Міністерства енергетики, до обласної адміністрації щодо введення все ж таки графіку віялових відключень. Віялові відключення – це сьогодні по дві години за графіком кожної частини нашого міста. Це не буде одну частину на 6-8 годин. Якщо в цьому нам відмовляють, то також другий наш крок – це нами вже розроблен графік-додаток до графіку аварійних відключень, до ГАО. Тобто нами розроблений такий графік, щоб все ж таки не відключали один мікрорайон. Розробили цей графік, щоб нам можна було додатком цим до ГАО відключати 2-4 часи максимум, і також по черзі окремі будинки нашого міста. Бо у нас страждають одні і ті ж уже майже 5 днів. Нагадаємо, аварійне відключення електроенергії відбувається в Сумах вже другий тиждень. У деяких районах світло щодня відсутнє по 6-7 годин. Найбільше страждають ті сумчани, що мають автономне опалення у своїх оселях, а також мешканці багатоповерхівок, обладнаних електричними кухонними плитами.